Бути пильними під час святкування Дня Незалежності, закликає українців Служба безпеки. У ці дні посилюється ворожа пропаганда, інформаційні вкиди та зростає вірогідність диверсій. Якщо у вас є інформація про ймовірну диверсію чи теракт, ви помітили підозрілих осіб, які особливо цікавляться державними чи іншими важливими об'єктами, або ж місцями скупчення людей, або ви знайшли підозрілий предмет у громадському місці, телефонуйте за номером, вказаним зараз на наших екранах.